частково розблокували. Росіяни пустили через Керченську протоку українські судна, які прямували до портів на Азові. Про це ще зранку заявив міністр інфраструктури Володимир Омелян. У прикордонній службі вже по обіді поточнили. Росіяни пропустили лише 9 наших суден. Ще 150 іноземних кораблів, які теж прямують до українських портів, перетнути Керченську протоку не можуть і аж ніяк не через погоду. Минулої доби окупанти пустили аж 40 суден, які йшли до російських гаваней. У прикордонній службі пояснюють, найімовірніше, Росія частково припинила блокаду протоки під тиском західної спільноти. Ми можемо тільки робити прогнози. Швидше за все, що Російська Федерація дала такий своєрідний задній хід під тиском, інформаційним тиском міжнародної спільноти. Цей задній хід, він дуже маленький. От ті 9 суден, які вони там за добу пропустили, це капля в морі в порівнянні з тим, що мало би бути насправді.